Газ для населення знову подешевшає. В липні ціна кубометра буде майже на 65 копійок, або на 11% меншою у межах 4 гривень і 90 копійок. Таку ціну на липень розрахували в «Нафтогазі» згідно з новою формулою на газ для населення і теплової генерації, яка діє з травня. Утім, ця цифра не враховує ПДВ і транспортні витрати, наголошують в компанії, тож остаточна цифра в платіжці буде вищою і залежатиме від тарифу на розподіл палива для конкретного облчі міського газу. У «Нафтогазі», нагадують, це вже друге поспіль зниження вартості палива. У червні ціна поменшила на понад 7%.